Не дарма кажуть, скільки людей, стільки й проблем. І в кожного своя, особлива. Старенька бабуся мерзне в холодній хатині. Ветеран війни просить автомобіль для інвалідів. Мати хворої доньки благає допомогти у придбанні ліків. Щоправда, найбільше вражає те, що левова частка цих скарг мала б вирішуватися на місцях. На кожному із прийомів у нас немає розподілу. Вибори, там, якийсь дешевий авторитет або якась неприв'яз або прив'яз до того факту життя чи проблеми, які, з якою люди звертаються. Постійне таке піклування кожного керівника. А в моїх обов'язках, напевно, повернути увагу тих, які не хочуть цього постійного піклування у вирішенні тих чи інших проблем. Ну, це завдання. Віктор Коцимир запевнив, що усі звернення громадян будуть розглянуті.